До Києва приїхав російський реп-виконавець Василій Вакуленко, більше відомий як Баста. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив активіст Сергій Стерненко. У 2017 році росіянину заборонили в'їзд до України терміном на 3 роки через те, що той давав концерти в окупованому Криму. Російський репер не визнав своєї провини, ба більше він брав участь у заході, який прославляє окупацію Криму. Зокрема, вибирав кращу пісню про незаконно збудований Кримський міст, пише Стерненко. Не дивлячись на це, у вересні 2020 року СБУ скасувала заборону на в'їзд в Україну через буцімто відсутність відомостей про порушення українського законодавства впродовж 3 років дії заборони. На червень цього року в Басти вже заплановано 2 концерти в Україні. А сьогодні російського репера помітили в одному зі столичних ресторанів. Там зібралися люди, бо їм не сподобалося, що серед відвідувачів ресторану є Баста. Короче, там кто-то залетел, кому-то что-то это очень сильно не нравится. И там происходит, вон, какой движ.